ми зберігаємо в лікарні в умовах від 2 до 8 градусів по Цельсію, тобто зберігання вакцини організовано. І сьогодні ми розпочали щеплення. У 9-й годині 15 хвилин ми розпочали перше щеплення. Пан Роман перший, хто надав згоду, і, тобто був щеплений, почуває себе, я думаю, він сам скаже як, ну, нам сказав, що добре. Тобто така ситуація, давайте щодо питань перейдемо.